Рівно 10 годин тому президент України Петро Порошенко написав в соціальній мережі Facebook: рішення щодо абонплати на газ має бути призупинено. Зараз ви можете бачити цей допис президента на своїх екранах. Він звернувся до уряду та Національної комісії з питань регулювання ринку знайти узгоджене рішення, яке б передбачало на підвищення тарифів та розповсюдження субсидій на всі види платежів для всіх, хто цього потребує. Дуже швидко плине час. Про це говорили з гостями нашої програми. Це вечір на сьомому. Ми працюємо в прямому ефірі. І вже це рішення відмінено. Хоча у комісії національній кажуть, що воно призупинено до липня нинішнього року. Олександр Остапенко, політичний діяч із нашої програми, та Юрій Звільндовський, глава фонду «Місцева ініціатива», експерт у сфері житлово-комунальних послуг. Вітаю вас, шановні, шановні учасники ефіру, вас, шановні глядачі. Інтерактивне опитування. Давайте разом з вами вирішимо, чому рішення про абонплату за газ було призупинено. Давайте говорити поки що так, не скасовано. Бо президент України врахував думку суспільства, його це рішення економічно не прорахували. І такі рішення необхідно спочатку обговорювати з громадськістю, з народом. Отаке інтерактивне опитування. Голосуйте. Наприкінці нашої програми ми підіб'ємо підсумки цього вашого голосування. Наскільки мені відомо, зараз є включення. Включення з Тираспольської площі. Там моя колега Христина Немченко готує нам якийсь матеріал. Будь ласка, якщо включення є, то давайте ми спробуємо поговорити у прямому ефірі, що відбувається на одній з головних площ нашого міста. Немає поки що у нас цього включення. Продовжуємо нашу роботу. Я не даремно казав, що дуже швидко плине час. Президент висловив свою думку 10 годин тому. Напередодні глава Кабміну Володимир Гройсман теж заявив, що таке рішення було неправильним, рішення не своєчасним. Давайте послухаємо главу Кабінету міністрів України. Будь ласка. Шановні і дорогі друзі, вчора я мав велику прес-конференцію з регіональними ЗМІ. Ми на ній обговорювали питання, те, що Національна комісія ввела абонплату з 1 квітня за газ для українських громадян. Я пообіцяв вчора, що ми проведемо ретельний розрахунок і подивимося, як це вплине на оплату за газ для кожного українського громадянина. От буквально вчора я завершив нараду. У мене є всі розрахунки, які показують, що це призведе до збільшення ціни за газ для українських громадян. В середньому в розрахунку 1,3 до 3 разів збільшення, особливо це стосується тих, хто живуть в багатоповерховій забудові. Це є категорично неприпустимо, ні я, ні уряд це не підтримуємо. Ми вважаємо, що будь-який розподіл платежів не має призвести до будь-якого підвищення ціни на газ для українців. Тому я щойно мав розмову з керівником комісії, яка встановила цю абонплату з 1 квітня. Хоча Національна комісія нам і не підпорядковується уряду, не підпорядковується прем'єр-міністру. Але я в понеділок направлю офіційне звернення, сьогодні я про це керівнику сказав, з чіткою вимогою, аргументацією того, що це рішення має бути переглянуто. І саме головне, українці не мають платити більше за газ, ніж вони сплачують сьогодні. Це принципова наша позиція, і ми маємо добитись відповідного рішення національного регулятора. Дякую. Це було 3 квітня, зараз 4 квітня, і поки що призупинено таке рішення. І зараз, це знову така інформація на вчора, усі будуть намагатися розганяти зраду. Це така українська національна гра. Зараз я цитую Олександра Остапенка. Він посміхається, бо розуміє, що це його пост у Фейсбуці. Зраду щодо розділення газового тарифу на ціну газу і ціну доставки газу від постачальника до користувача. Кидайте тапками, але це позитивний крок. Який? Саме який розповість сам Олександр Остапенко, тапки кидати не обіцяю, тому що через екран ще це фізично неможливо. Інші кинуть. Інші кинуть, так. Чому? Ну, перше, є дві альтернативи. Треба зрозуміти, що перша альтернатива – залишити так, як є, а все є дуже темно і сіро в цій зоні, тому що той, хто виробляє газ, той, хто купляє і перепродає газ, він же і постачає цей газ до користувачів. І він же формує ціну фактично монопольно. І можна йти шляхом побудови нормального ринку, де є окрема ціна на сам газ і є окрема ціна на його транспортування. Так от в ідеалі,
Я абсолютно погоджуюсь і одночасно не погоджуюсь з прем'єр-міністром, тому що, по-перше, у мене складається враження, що права рука не знає, що робить ліва. А по-друге, в ідеалі сьогоднішня ціна на газ, вона включає і транспортування газу. То таким чином треба вважати, що при розділенні цієї ціни вона повинна залишитися така, як є. Це оптимально. Да? Просто поділити ціну газу і ціну транспортування. І тоді кожен з користувачів, ну, ті, хто використовує цей газ, да, він не повинен платити більше. Це так. Але ну, странним чином странні трактовки, бо Національна комісія з регулювання енергетики, да, говорить про те, що там 51% зменшиться ціна на газ, 31% залишиться така, як є. Я зараз скажу слово, яке полюбляють наші оператори в студії. Знову маніпуляція. Да, а на 4% збільшиться. Да? Ті, хто ну, потребляють газу більше, то для тих, напевно, більше. Тому що в відсотках ніхто не розуміє, да? Да, хто потрапляє під той чи інший відсоток. Да, але більшість, абсолютно більшість або отримують користь, да, крім стратегічної користі на те, що ринок буде цивілізований так, як в європейських країнах. І тоді з'явиться конкуренція, коли кожен той, хто постачає газ, може конкурувати з іншими юридичними там особами, да, і це призводить до здешевлення, да, транспортування. Або ми залишимо так, як все є. Так я і написав, що це крок позитивний, до речі, да? Але Національна комісія веде себе як корумпований лошок. Там ви просто не дочитали до кінця. Тому я що, дав вам таке право, да, тому що не дуже зрозуміло, реально, хто прораховував, як прораховував, які ціни і так далі. Це моя позиція. Я розумію, що стратегічно це корисна справа. Стратегічно. Стратегічно. Але яка повинна бути прорахована, да, економічно. Але вона повинна дійсно в оптимальному сьогоднішньому, на сьогодні, да, я розумію, що нічого не буває статичного назавжди, але на сьогодні ціна газу, як вона є, 6860 гривнів, да, вона повинна так і залишитися. Просто поділити, там ціна наприклад, кубок газу буде стоїти 6 тисяч, а його доставка буде стоїти там 860 гривень. Ви абсолютно вірно, мою думку, говорити про те, що ліва рука не знає, що робить права, і навпаки. Тому що оцей орган, про який ми сьогодні говоримо, Національна комісія з питань регулювання, він дійсно незалежний орган. Але в даному випадку здається, що цей орган незалежний від здорового глузду. Дивіться, виступив прем'єр. Спочатку сказав президент своє слово. Міністр соціальної політики України Андрій Рева заявляє про те, що, цитата, до речі, рішення про введення окремої абонплати за доставку газу призведе до підвищення ціни газу для майже 5 мільйонів українців. Більше того, він говорить про те, що новий тариф не передбачений ні законом про житлово-комунальні послуги, ні бюджетним кодексом. Ну, це от взагалі не закон, це методика. Я взагалі проти визначення, що це абонентська плата. Бо це не абонентська плата, це плата за транспортування газу. За доставку газу від сховища до вашої газової плити, скажімо так, чи вашого там бойлера. Да, все. І за це треба платити нормальну ціну, скільки стоїть це транспортування. Вона повинна бути обґрунтована. І, на жаль, немає прозорого механізму обґрунтування такої ціни. І я погоджуюсь, хоча розумію, що Національна комісія повинна бути незалежна не від президента, не від прем'єр-міністра, не від там бажання громадян, да, не від там міністра соціальної політики. Бо це ринковий механізм і ринковий орган, да, який повинен робити так, щоб була якась економічна доцільність. Да? Так от, але ця доцільність повинна бути не тільки в бік тих, хто отримує користь від продажу чи від транспортування газу, і на користь громадян. Да? То ця ціна повинна бути обґрунтована, і для цього там збираються ті фахівці, які здатні це обґрунтувати. Ну, до речі, глава Національної комісії Дмитро Вовк, він заявив про те, що він пояснював, намагався сьогодні пояснювати, що буде з ціною на газ через місяць. Рішення це призупинено до липня нинішнього року. Що буде далі, поки що ніхто не прогнозує. Юрію, вам слово. Ну, я хотів би ще обратити на один момент внимание. От у нас постійно якісь маніпуляції йдуть, в тому числі з поставками жилищно-комунальних услуг і з питаннями газоснабження. Об'явили о том, що буде введена абонплата, ніякі цифры не были обнародованы, ни порядок расчета этой абонплаты, ни
структура этой абонплаты, кто станет больше опять в процентном отношении, ну кто станет больше платить, те, кто только газовые плиты имеют, или те, кто дома отапливают себе по 300, по 400 метров квадратных, у которых количество газопотребления большое. Но есть еще одна составляющая, которая, на мой взгляд, скоро появится в оплате за жилищно-коммунальные услуги. Мало кто знает, но на сегодняшний день сотрудники управления эксплуатацией газовых хозяйств, конкретно города Одессы, я думаю, что в других городах то же самое происходит, приносят так называемые акты разграничения балансовой принадлежности представителям эксплуатирующих организаций. То есть они приносят эти акты в ЖЭКи, приносят эти акты в ОСМД, в ЖСК. Акты разграничения балансовой принадлежности сетей газоснабжения. Если раньше все сети газоснабжения полностью, и среднего давления, и низкой, в том числе внутридомовые, находились в балансовой ответственности горгазов, и если, не дай бог, где-то там какая-то поломка, где-то утечка газа, запах газа, мы звонили 104, приезжали сотрудники газовой службы, это все устраняли бесплатно, то сегодня пытаются навязать принятие на баланс газовых сетей внутридомовых представителям управляющих компаний жилищно-коммунальных сервисов, ОСМД и так далее. В этих актах разграничения балансовой принадлежности сверху идет такая специфическая надпись, что данный акт является приложением к договору. Этих договоров никто не видел, но когда начались какие-то попытки выяснить, что это за договор, оказывается, это договор так называемого обслуживания газовых сетей, которые должны будут заключить эксплуатирующие организации с газовыми структурами и оплачивать им ежемесячную оплату. То есть в тариф на содержание домов придомовых территорий должна будет появиться еще одна составляющая, это содержание газовых сетей, потому что сейчас мы ее не оплачиваем, деньги откуда взять ЖЭКом, ОСМД, ЖСК. Значит, эти деньги либо должны будут с каких-то других составляющих, либо, скорее всего, дополнительная нагрузка на оплату жильцам, нам с вами как потребителям, для того, чтобы оплатить за содержание внутридомовых газовых сетей. Это то, о чем на сегодняшний день еще до потребителей информация не дошла, потому что она только на сегодняшний идет в таком специфическом моменте спора между представителями управляющих компаний, ЖКСов и газовых структур. Это, то есть, как бы мы сейчас только осветили вопрос, связанный с абонплатой, которую вроде бы Гройсман сделал удивленное лицо, Порошенко сделал удивленное лицо. Какая такая абонплата? Типа они не... Да, может быть, комиссия, она по факту независимая, но большие сомнения вызывают, что ни Гройсман, ни руководитель исполнительной ветви власти государства, ни руководитель самого государства не знали о том, каким образом формируется политика Национальной комиссии регулирования электроэнергетики и жилищно-коммунальных услуг. И второй момент — это то, что вот сейчас появляются такие прецеденты, возможно, появятся дополнительные у нас расходы, связанные с содержанием домов придомовых территорий. До речі, ось є заява керівника комісії Дмитра Вовка в одному з телеефірів. Він буквально кілька хвилин тому зробив таку заяву, що ми зробимо додатковий перехідний період у зв'язку з резонансом і з тим, що ми виступаємо за те, щоб рішення комісії захищали всіх споживачів, щоб ніхто з громадян України ніякого підвищення не відчув. І перехідний період триватиме щонайменше 3 місяці. Тобто стратегічно все рівно... Да, на самом-то деле, вот и в этой ситуации может быть все построено по-другому, да, то есть сегодня же кто-то ремонтирует внутридомовые сети, правда? Вы же сказали, приходят и бесплатно делают. Это входит в цену. Это сегодня входит в цену, которую каждый из нас платит за газ. Так вот, эту цену тоже надо разделить. Причем этот переходный период должен быть со стабильной ценой, да, которую все будут делить. То есть внутридомовые сети, среднего давления, высокого давления, кто их обслуживает, конкуренцию, пожалуйста, организуйте. Может, это частные компании будут обслуживать, да? И надо вписываться пока вот в эту стабильную цену. А потом уже, пожалуйста, когда рыночное разделение будет осуществлено окончательно, пожалуйста, потом конкурируйте. Снижайте цену, кто предоставляет дешевле услуги. Повышайте цену, если вы не вкладываетесь в тарифы по обслуживанию и так далее. Но есть законы рынка. Есть законы рынка, да. Это нормальный механизм, который должен заработать. И, в принципе, это перспективный механизм. Вопрос только в том, что у нас, все пытаются выжить и выкрутить все за счет конечного потребителя, а, б, еще есть такой факт, что это все носит какую-то политическую окраску. Да? То есть людей пугают,
реально пугают. Почему? Потому что я вообще не представляю, когда премьер-министр говорит, цена на газ вырастет 3 раза. Я сам напугался, хотя понимаю, что этого не может быть в принципе. Вот. Но бабушка, которая особо там, кроме телевизора, никакой информации не пользуется, да, она просто падает со стула сразу. Это ответственность политических деятелей. Да? И я очень бы не хотел, чтобы реформам и развитию, собственно говоря, построению нормального рынка мешал популизм и мешала вот эта вот политическая манипуляция. Понимаете, тут должно работать чіткая економічна цілесообразність. До речі, ми сьогодні питали на вулицях міста, чи знають одесити, як формується тариф той чи інший на послуги житлово-комунального господарства. І давайте зараз подивимося це опитування і почуємо думку наших глядачів. Будь ласка. С потолка собрались товарищи там в кабинете министра, сели, подумали, ага, а давайте придумаем налог на бороды, все, отбреем бороды. Давайте придумаем налоги на трубу газовую, отлично. Давайте придумаем налог на водопроводную трубу, отлично. Ну, я так понимаю, что согласно тех долгов, которые имеет наша страна и тех, которых берет. Тариф как раз по воде, естественно, включает составляющую, что они платят и за электроэнергию, и за содержание труб, и за содержание рабочих, и за содержание транспорта, который обслуживает. Естественно, все туда входит. Уборка парадной, которую никто не убирает. Там по то, что должны парадную ремонтировать, там еще даже заложено ванную каждые 10 лет менять. Но все же мы знаем, что это юмор. Просто платим ЖЭКу, просто как налог за квартиру. Я так это понимаю. С потолка. С потолка? Конечно. То есть вообще никакой? Ну, основы никакой нет для того, чтобы рассчитывать правильно. А должно быть в идеале как? Должна быть стоимость продукта. Должна быть какая-то прибавочная стоимость, вы продаете товар, он должен быть выгодно вам, так? И все, как и обычный, как любой другой товар. Вода, электричество – это счетчики, предположим. А, там чего-то за квадратные метры и самое главное – отопление. Это основная сумма такая тяжелоподъемная. Я думаю, в стоимость входит все. И стоимость газа на производство тепла, и стоимость людей, которые работают на этих предприятиях. Это все в комплексе. Ну, такі були відповіді. Єдине, що мені не сподобалось, чесно скажу, це про податок на бороду. До речі, що історично, то цей податок Петро І вів для російських бояр, звідки отой знак і є. Це вже історія. Олександр Остапенко, потім Юрій Звільнідовський, ваша думка. Ну, совершенно очевидно, да, що все це буде продовжатися, от все це буде продовжатися во всіх сферах, від уборки дворів до там заміни ванн і там налога на бороду, поки не буде построєно ринкових механізмів, поки не буде конкуренції, поки не буде ясно, и каждый из конкурирующих субъектов будет предоставлять свою цену, да? Тогда нельзя будет этой ценой манипулировать, и надо будет обосновывать ее перед теми, кто покупает твои услуги. Так вот, нынешняя ситуация, да, вот такая темная в жилищно-коммунальном хозяйстве, когда непонятно, кто за что платит и какой четкий перечень услуг там, и так далее, как раз и приводит к тому, что субъекты оказания услуг, да, те, которые оказывают услуги, могут манипулировать любыми там, сказать, показателями. Можно платить вообще за услуги, которые ты десятилетиями не получаешь. И это относится и к газу, и к воде, и к электроэнергии, и так далее. Именно поэтому важно строить именно рыночные механизмы, которые бы позволяли поставить все точки над «и». Юрий, ваша думка. К сожалению, если тариф, допустим, на содержание домов, придомовых территорий, его структуру еще как-то можно простому пересечному громадянину оценить, вот сопоставить какие-то показатели, то все, что связано с формированием тарифов на поставки монополистов, там газоснабжение, электроснабжение, водоснабжение, дело темное. Там, мне кажется, что даже те, кто отвечают за формирование этого тарифа, они сами не понимают эту структуру. Это, к сожалению, такое есть. Поэтому вот такая непрозрачность, она позволяет за счет конечного потребителя выжимать максимальные прибыли владельцам этих монопольных предприятий. Ну, мало, конечно, просветительской работы со стороны органов власти, но тут уже как таковое есть. И принятие еще к тому же нормативно-правовых актов, на которые потом ссылаются поставщики. У нас был такой, мало кто знает, вот принят, как говорят многие, газовый кодекс. Но это не тот кодекс, который должна принимать Верховная Рада. Это кодекс газовых распределительных сетей, который приняла Национальная комиссия регулирования электроэнергетики, который огромный по своим, по объемам. И там такие термины, что простой человек
человек, который просто сядет почту, он вообще ничего не поймет. А людям, тем не менее, на основании этих кодексов простым потребителям пересылали так называемые договора присоединения, которые они должны были подписать, и вот в том числе, скорее всего, должны были начинать платить вот эту цену за обон обслуживания сетей. Вот в чем дело? Вот я могу еще... Вот смотрите, где мутнее всего тариф. Инфосводоканал у нас в Одессе. Наш одесский пример. Монополист. Да? Если было еще три водоканала, любых там, каких хотите, да, то уже была бы конкуренция. А так я вот что вам напишу, так вы и купите. Куда вы денетесь? Вам надо в чайник что-нибудь каждый день наливать и с унитаза смывать, да, и вы никуда не уйдете от меня, потому что я монополист. Абсолютно. Облэнерго – монополист, да. Если бы Облэнерго имела конкуренцию на нашем одесском рынке, да, то возникали бы вопросы, а какую электроэнергию мне лучше покупать? Там, то же самое с газом, да. Вот наша область... приходить платіжки, дані не співпадають з тими даними, що ти подаєш, да, і довести комусь щось, ну, практично не... Невозможно, потому что еще и судебная система не работает. Попробуй сейчас, если тебя обдурили, ну, поставщики услуг обдурили тебя в любом продукте, да, попробуй пойди в суд и отсуди. Ты будешь 20 лет судиться или там 5 лет, да, пока тебе не надоест, пока ты это не бросишь. Вот, потому что тут, ну, твои права как потребителя практически никак не защищены, особенно на этом рынке. Это не тапочки. Вот если вы купите бракованные тапочки, тапочки, их можно отсудить. А если вы там не получите тепловую энергию так, как вам надо, а вас заставят платить за лишнее, вы не докажете никак. Механізмів даже. На жаль, це так. Мені підказують, що є включення з міста. Христина Немченко на Тираспольській площі зараз знаходиться. Христина, наші колеги, журналісти сьогодні багато пишуть про те, що площа набула нового вигляду, але нічого доброго в цьому немає. Констатуєте, що у ЗМІ дуже багато пробок, автомобілісти порушують правила. Що там ще відбувається? Розкажіть нам, яка ситуація? Будь ласка. Здравствуйте, студия. Мы находимся на улице Нежинска, неподалеку от недавно отреконструированной Тираспольской площади. Первое, на что мы обратили внимание, это на знак, который указывает на то, что здесь проезд запрещен. Скорее всего, строители попросту забыли его убрать с этого места. Но я думаю, что такая невнимательность приведет к тому, что здесь будет ДТП, я думаю, не одно. Хочу сразу оговориться, что несколько дней назад мы были на Тираспольской площади с подобной инспекцией. Мы обратили внимание на то, что ни на одной улице в округе нет знака, который указывает на то, что здесь есть круговое движение. На что мы обратили внимание сейчас? Появился один знак на улице Тираспольской. Вот такая сила наших сюжетов. Хоть на что-то мы можем повлиять. Что касается еще новинок, которые появились на Тираспольской площади, здесь новый пешеходный переход с гранитными плитами. Еще одна оплошность, здесь нет знака, указывающего на то, что здесь есть пешеходный переход. Опять же, на гранитных плитах нет разметки, которая указывает на то, что здесь есть пешеходный переход. Перед самими пешеходными спусками есть тактильная плитка. Меня очень удивил один факт, что она есть только по одну сторону улицы, но ее нет по другую сторону улицы. Такое ощущение, что люди, которым нужна эта плитка, ходят только в одну сторону, но не ходят в противоположную. Собственно, у меня на этом все. Студия. Дуже дякую. Христина Немченко була з телевізійною інспекцією на Тираспольській площі. Ми виходимо на фінал нашої програми, говорили про абонплату на газ, яку поки що не скасували, а лише призупинили дію цього рішення до липня нинішнього року. Давайте подивимось на підсумки інтерактивного голосування. Що нам кажуть наші глядачі? 17% говорять про те, що президент України врахував думку суспільства. 33% говорять про те, що його економічно не прорахували, це рішення про абонплату за газ. І таке рішення необхідно спочатку обговорювати з народом. Про це говорить більшість, половина наших глядачів, 50%. Ну так чи інакше, на мій погляд, усі три варіанти відповіді на питання мають право на життя. Ваш коментар до цього дуже короткий. Ну, я дуже коротко скажу. Очевидно, що 50 чоловік, які вважають, що ринок
надо согласовывать с народом, ну, просто не имеют экономического образования. Ну, це до чего, да, что наши люди навіть не знают, как формуется тариф. Они могут лишь про него говорить, что десь... Мы все хотим, чтобы было ноль. Так. Да. Ну, те, кто платят деньги, они считают, что они много платят. Те, кто получают, считают, что мало получают. Поэтому, знаете, как, к сожалению, есть такой нюанс, что все-таки у нашего народа присутствует еще такая иждивенческо-потребительская позиция у очень многих. Они хотят, ну, много и бесплатно. Но должно все... Жилищно-коммунальные услуги, их 100% населения их потребляет. Поэтому тариф на них должен быть максимально подъемным для всех, с одной стороны, а с другой стороны, обеспечивать возможность развития любой отрасли. Но спекулировать монопольным правом не имеет права никто. На цьому поставимо сьогодні три крапки. Крапку в цьому питанні, на жаль, ставити ще зарано. Юрій Звеліндовський, Олександр Остапенко були гостями нашого прямого ефіру. Це був вечір. На сьому не перемикайтесь.